Вітаємо всіх учасників, які до нас приєднуються. Ми зараз будемо починати наш вебінар. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нас є чат, де ви можете задавати себе питання, але на ці питання ми зможемо відповісти наприкінці вебінару. І ми раді сьогодні розпочати. Okay, Karen, you can Thanks, start now. Katerina. Thank you. So I'm Karen Looney and I work as a psychologist in St. Patrick's Mental Health Services. And I'm here with my colleague, Siobhan Duffy. And we're going to be talking to you this evening about tips for supporting those who may be at risk of suicide. And I just wanted to share with you that one of the main reasons I wanted to become a psychologist many years ago was because of experiences I had when I lived in America and volunteered with the San Francisco Suicide Prevention Line. And it really ignited my passion to work with people who were experiencing any kind of psychological distress. So I'm really delighted to be here talking to you this evening about this topic. Вітаємо вас всіх. Мене звуть Карен Луні, я клінічний психолог, і я працюю в центрі Святого Патрику в Ірландії St. Patrick's Mental Health Services. І сьогодні ми разом з моєю колегою Siobhan Duffy, яка є асистентом психолога і також працює в цьому центрі. Я хочу сказати, що сьогоднішню тему я надихнулась, і вона здалась мені дуже важливою, коли я працювала на кризовій лінії Сан-Франциско, де був досить суттєвий досвід для мене, коли я зіткнулася з цією темою. So I'm delighted to be here, and it's lovely that so many of you have joined us, and many thanks to Katerina for all her work in translating the slides and facilitating the presentation this evening. Я дуже рада вас всіх сьогодні вітати. Дякую Катерині, нашому перекладачу, за те, що допомогла нам підготувати переклад цих слайдів. І ми розпочинаємо. So I just wanted to say that this isn't an easy topic. Some of you may have personal experiences of suicide, perhaps supporting someone who's struggling with their mental health and is considering ending their life, or perhaps some of you have had these thoughts yourselves. Перш за все, важливо зазначити, що тема, про яку ми сьогодні будемо розповідати, вона є досить важкою. Можливо, у когось з вас був досвід взаємодії з людинами, які вчинили самогубство. Можливо, досі ви знаходитесь на зв'язку з людьми, які страждають через певні психічні розлади. Або, можливо, думки про те, що покінчити життям, були також і у вас самих. Це загалом можливо. And some of you may even have had the painful experience of being bereaved by a loved one, ending their own life. Можливо, таке може статися, що в когось з вас теж був особистий досвід, що ви втратили когось, хто завершив своє життя. So please take care of yourselves and each other this evening, during and after this talk, taking time to mind yourselves, and take some time if you need it this evening for soothing and self-care. Тому ми радимо звернути увагу на ваші почуття, на турботу про себе. І якщо ви відчуваєте певне емоційне перевантаження, зробіть під час семінару якісь дії, які б могли б вам допомогти трохи заспокоїти себе і врегулювати певне емоційне напруження, які у вас можуть виникнути. Якщо деякі речі, про які ми можемо говорити, можуть бути досить важкими для вас. So next slide, please, Amanda, there. So I'm just going to talk to you a little bit about facts in relation to suicide. So we know that one person dies by suicide about every 40 seconds somewhere in the world, based on World Health Organization statistics. And it's been estimated that, sorry, Katrina, you go ahead, Katerina. Sure. Давайте спочатку ми познайомимося з деякими фактами і статистикою щодо самогубств. Нам відомо, що кожні 40 секунд десь у світі одна людина помирає внаслідок самогубства. Це дані відповідно до Всесвітньої організації охорони здоров'я. And it's been estimated that for every suicide, about 135 people will be affected.
Мгм. Також відомо, що від кожного самогубства буде страждати приблизно 135 осіб, тобто це буде зачіпати якимось чином 135 осіб. And suicide accounts for 1.3% of all deaths worldwide, making it the 17th leading cause of death in 2019 when the most recent statistics were available. І згідно до статистики 2019 року на самогубство припадає близько 1,3% усіх смертей в світі, що робить його 17-ю основною причиною смерті в світі. So we'll just have the next slide, please, Amanda. So I think when I started preparing this talk, I made some cultural assumptions about suicide, about the rates and meaning of suicide in Ukraine, assuming that was exactly the same as Ireland. Угу. Коли я готувалася до семінару, я провела таку невеличку дослідницьку роботу, щоб відслідкувати певні якісь цифри для того, щоб порівняти статистику і показники самогубства в Україні. І я припускала, що воно буде досить близьким до Ірландії. And the more I read, the more I realized there are differences in rates, and maybe some differences in ideas around suicide. But obviously there are some transcultural ideas as well. And I just had a bit of a chat with Katerina about some of these things as well. І я зрозуміла, що можуть бути якісь певні відмінності між показниках між Ірландією і Україною, але також ми з Катериною, тобто зі мною, обговорювали, що можуть бути такі ж певні якісь спільні транскультуральні риси, які можуть бути спільними як для українського, так і для ірландського суспільства. So if we could just have the next slide, please, Amanda. So we can see that the statistics about suicide do show some differences between Ireland and Ukraine. So in Ireland, go ahead, Katerina. Ми бачимо, що ці показники показують деяку відмінність між Ірландією і Україною. So if we look at the rates for per 100,000 of the population, the total suicide rate for Ireland is 8.9%. Sorry, it's 8.9 per 100,000. Apologies. Якщо ми побачимо показники Ірландії, ми побачимо, що в 2019 року, тому важливо, що ми ще маємо на увазі 2019 рік, ще до ковіду, до всього, що було далі. Ми бачимо, що в Ірландії це було 8,9 осіб на 100 тисяч. And then this breaks down by gender to 3.6 for women and 14.3 for males per 100,000. Угу. І на ці цифри випадає 3,6 на жінок і 14,3 на чоловіків. So for Ireland, there's about 4 times as many men as women end their own lives. Угу. Тобто для Ірландії це приблизно в 4 рази вище показник самогубства для чоловіків, ніж для жінок. So then when we look at the statistics for Ukraine, it looks like with a total of 17.7, 4.6 for women and 32.7 for men. Угу. А якщо ми побачимо на показники українські, то ми бачимо, що взагалом на 100 тисяч осіб припадає 17,7 випадків самогубства, а серед них жінки 4,6 і чоловіки 32,7. So in Ukraine, it's around 7 times as many men as women end their own lives. Угу. І в Україні статистика самогубства у 2019 року була серед чоловіків 7 разів вище серед чоловіків, ніж серед жінок. So just next slide, Amanda. So there is a higher suicide rate in Ukraine compared to Ireland, and this is almost entirely accounted for by the higher rate of suicide amongst Ukrainian men compared to Irish men.
І також ми можемо зазначити, що рівень самогубств у 2019 році в Україні був набагато вищий, ніж в Ірландії, і також багато вищі показники за гендерною ознакою, тобто серед чоловіків. So I'm going to hand you over to my colleague Siobhan at this point, who's going to talk to you about understanding suicide risk factors. And if we could just have the next slide as well, please. Зараз я передаю слово своїй колегі Siobhan. Thanks, Karen. Amanda, if you don't mind popping to the next slide, please. Thank you. So the first factor is looking at people who've been diagnosed with mental health difficulty. Давайте подивимося на якісь спільні риси у осіб, які виявляли, які можуть становити певний ризик вчинення самогубства. Not everyone who's been diagnosed with a mental health difficulty will experience suicidal thoughts, and not everyone who is suicidal will have mental health difficulties. Перше за все, це показник, що в житті цієї людини зазвичай була історія розладу психічного здоров'я. But if we were to take that mental health difficulties themselves are forms of psychological distress, then this makes sense, as we know those who are thinking of suicide often do so as a way to escape what becomes unbearable levels of psychological distress. І в них можуть бути певний високий рівень стресу і суїцидальних думок, емоційної напруги, що становить, що має сенс, тому що вони можуть вчинення самогубства може бути для них єдиним шляхом для вирішення непереносимої емоційної напруги, через яку вони проходять. Next is history of self-harm. So some people self-harm as a way to manage psychological distress, and this can become less effective over time, and people who self-harm can accidentally cause their own deaths through their self-harming actions. Ці люди можуть також використовувати в них може бути історія самоушкоджуючої поведінки, наприклад, таку як поріз на тілі, яку, як ми знаємо, цей спосіб може використовуватись людиною для того, щоб знизити рівень емоційної напруги, і не завжди для того, щоб себе вбити. Але якщо людина цей спосіб використовує автоматично, по-перше, в неї може знижуватися певний рівень чутливості до цього болю. І бувають історії, коли людина може себе вбивати, не маючи на увазі мету померти, але використовуючи регулярно ось цю самошкоджуючу поведінку, людина також може себе довести до закінчення життя. Someone who has a past attempt of suicide, it may increase feelings of guilt and worthlessness, which is one of the reasons why it is so important to take all attempts seriously. Також у людей, які вчинюють самогубство, могли б бути попередні спроби самогубства, що могло збільшувати в неї почуття провини за скоєні вчинки, почуття безвартості того, що її життя нічого не вартує. І це також підвищує ризик наступних спроб. If someone has recently been discharged from inpatient mental health care or the emergency department, there may be a sense of having to live with a problem or go back to a situation, which can be an ongoing stressor for the individual. Також чинником вразливості може бути недавня виписка зі стаціонару психіатричної допомоги або відділення невідкладної допомоги, тому що людина може бути не готова повертатися до повсякденних справ або викликів, через які вона потрапила в таке становище. In terms of history of suicide in family or friends, it can make it seem more acceptable, and for younger people who see an outpouring of grief and love for someone after they may have died, may influence their decision to take their own life. Також фактором родичів і так далі. І це може також впливати на підлітків певним чином, що в них поняття суїциду стає більш, ніж як розширенням чогось, що дійсно може статися. Виробляється певне таке розуміння, що це може бути щось в межах норми, а також вони можуть спостерігати, що, наприклад, людина, яка вчиняє суїцид, отримувала
багато уваги або підтримки, і це може також впливати певним чином на підлітків. People who experience people who experience low levels of social contact or social exclusion from others may increase a low sense of belonging or have this perceived sense of being a burden on others, which can increase an individual's risk of suicide. А люди, в яких не дуже розвинуті соціальні зв'язки, які можуть бути певним чином поза якимось соціальними групами і контактами, можуть відчувати свою ізоляцію, а також відчувати себе як тягар для інших, що може підвищувати ризик самогубства. The difficulties associated with poverty can increase suicide risk, and this can take from the form of multiple inequalities. Також різні чинники нерівності, які можуть включати також бідність, можуть дуже суттєво впливати на показники. A recent study illustrated this using data from Scotland, and people in the lowest social class who lived in the most deprived areas were 10 times more likely to die by suicide compared to those in the highest social class living in the most affluent areas. Нещодавні дослідження, які проводилися в Шотландії, свідчать, що люди, які жили в досить бідних і класах з низьким соціальним достатком, мали 10 разів більше ризику покінчення життя самогубством, ніж люди, які жили в привілейованих класах і в достатньо добрих матеріальних умовах. When we talk about loss, this could be loss of employment, loss of relations, a financial loss, or where there's feelings that life will never be good again. А також чисельні втрати. Це може бути втрата роботи, втрата людей, втрата фінансового прибутку, втрата місця проживання і так інше. Чисельні втрати також суттєво підвищують ризик самогубства. Next slide there, please, Wanda. Thank you. So a person's personal behavior, they may feel they have wronged someone, feel hopeless, or feel that they deserve to die. Чинником самогубства і цим те, що може впливати, також можуть бути особливо, якщо людина може почувати провину за те, що вона могла когось скривдити, навіть якщо цього не було, або якщо це було, або відчувати якийсь конфлікт, як дуже гострий, і відчувати, що вона заслуговує на те, щоб померти. Sleep disturbance has a clear association with suicide and self-harm behavior. Can you say it again, please? Sleep disturbance has a clear association with suicide and self-harm behavior. Також дуже прямий зв'язок на суїцидальні думки і соціальну поведінку має вживання різних речовин, алкоголю, наркотичних речовин. This sleep disturbance also contributes to mental health problems generally, as well as impulsivity and decision making, similar to effects of alcohol. Вибачте, я не зовсім вірно приклала, річ йшла про розлади сну. Розлади сну можуть дуже суттєво на це впливати, але зараз також це може бути дуже важливий вплив на вживання різних речовин. This brings me into alcohol and drug misuse, which can lead to impulsive decision-making and behavior. And alcohol is also a depressant, so it can increase the chance of someone will see their life negatively. І вживання речовин може також впливати і на те, що людина може ставати більш імпульсивною в своїх вчинках, а також саме алкоголь може впливати на підсилення такого зниженого настрою депресивного стану. And then triggers. So triggers refer to something happening to someone who's in unbearable pain, and it tips them from barely coping to seeing things as unbearable. For example, this could be relationships ending, loss of a job, an argument with a loved one, a death of someone else, could be failing an exam, or it could be someone's experience of trauma.
І також тригери можуть, тобто якісь події, які можуть ставатися в житті людини, можуть призводити до почуття непереносимого болю. І це може бути закінчення стосунків, втрата роботи, провал в екзаменах тощо, що може стикати людину з тим, що це ніби остання крапка, і це щось, що стикає її з думкою, що мені настільки боляче, що я хочу померти. And then finally, history of abuse. So those who've experienced abuse in their life can feel a sense of shame and feelings of worthlessness. Угу. А також історія аб'юзивних відносин, які впливають на те, що у людини є велике відчуття сорому і відчуття меншовартості. І це може призводити також до суїцидальних думок. An important note just before handing you back over to Karen is that this will never be a full list, and many of these factors exist for people who never consider suicide also. Угу. І перед тим, як передам слово Карні, я хочу також зазначити, що це, звичайно, що цей перелік не є вичерпаним, а також, що всі ці чинники, які ми вже назвали, можуть бути присутніми у людини, яка взагалі ніколи не задумувалась про самогубство. I'll bring you back to Karen there. Thank you very much. Thanks, Siobhan. Дякую. So if we could just have the next slide, Amanda. And if we think about risk factors for suicide in the context of times of war and displacement. Давайте тепер замислимося про ризики суїциду в ситуації, коли, через яку ми зараз проходимо, коли відбувається під час війни та вимушеного переміщення. So forced displacement involves multiple stressful events, and you will all know this better than I do. Ситуація вимушеного переміщення викликає дуже багато стресових чинників, і, звичайно ж, ви знаєте про це набагато краще, ніж я. For example, dangerous travel, separation from family and friends, and difficult and uncertain living conditions. Серед цих може бути такі чини, що сама подорож може бути досить небезпечною, це розділення з сім'єю та друзями, складнощі та невпевнення щодо життєвих умов. And then the post-migration situation has additional stressors. Угу. Також додаткові стресори мають питання, коли міграційний процес закінчується. Я маю на увазі, коли людина дістає певної географічної точки, але далі починається наступний процес міграційний, і він також має додаткові стресори. So it could be things like perceived and real discrimination, difficulty accessing services such as healthcare, education, work or housing. Угу. Це можуть бути питання дискримінації щодо за якоюсь етнічною ознакою, яка може бути реальною або сприйматися людиною як така. Це можуть бути складнощі з будь-яким доступом до послуг освіти, здоров'я, роботи, в отриманні житла тощо. And there can be multiple losses. This can be friends and family, or even just being able to contact friends and family easily. It can be the loss of the sense of having a homeland, loss of community contacts, not being in a language context that's familiar, loss of financial assets, loss of income, and loss of a sense of financial security. І це зазвичай комплексні втрати, які не можна прилічити навіть іноді дуже легко. Це і втрата соціальних і близьких стосунків, і соціальних контактів, і складнощі з тим, щоб бути на зв'язку з тими, кого людина може любити, і втрата батьківщини, і середовище, яке говорить розумілою мовою, а також дохід і фінансова безпека, фінансова актива, і певний матеріальний рівень, до якого людина може бути звикла, це все проходить через чисельні стреси і втрату. So any of these stressors can increase the risk of someone having thoughts about taking their own life. Угу. Всі ці фактори також можуть ставати чинником, після яких хтось може замислитися над тим, щоб припинити це життя. Now, it's obviously difficult to do research on displaced populations because they're difficult to track and keep contact with. Угу.
Взагалі виникає певні складнощі з того, щоб дослідити, як розвиваються суїцидальні думки у переміщених осіб та біженців, тому що зазвичай контактування з цією групою дослідження є технічно дуже складним, адміністративно дуже складним для дослідження. But there is some research out there, and for the most part, studies on refugee populations report substantially higher prevalence rates of suicidal ideation compared to studies examining non-refugee populations or the general population of the country the displaced group is in. Але все ж таки деякі дослідження на цей рахунок є, і вони показують, що серед біженців є суттєво вищий рівень і ризик самогубства, ніж у людей, які не проходили через такий досвід. And so as well as the higher risk of suicide for those who are displaced, the risk seems to be a bit higher again amongst those who are asylum seekers as opposed to those with refugee status. Угу. І серед тих людей, які були вимушені залишити свої домівки, ще більше ризик суїциду серед тих, хто набуває саме статус біженців, тобто хто робить рішення залишитися назавжди в тій країні, куди він був змушений бігти і залишити, і не має можливості повернутися додому. I mean, it's likely that this is in some way related to the benefits that refugee status affords. And I would hope that's also the case for people under temporary protection in Ireland at the moment. Угу. І це важливо, що це також зараз стосується не тільки те, що ми говоримо в тому, що стосується людей, які можуть саме біженців, про яких ми згадували, а також людей, які можуть знаходитися під статусом тимчасового захисту тут в Ірландії. So if we could just have the next slide, Amanda. So I'm going to talk to you now about understanding suicidal thoughts and behaviors. Зараз я хотіла б поговорити з вами про розуміння суїцидальних думок та поведінки. And we just have the next slide, please. So like all human behaviors, suicidal thoughts and behavior serve a function. Як і будь-яка людська поведінка, суїцидальних думок і поведінки є певна мета, певна функція, яку вона намагається виконати. People take their own lives or consider taking their own lives for a very good reason, to end unbearable mental and emotional pain. Люди покінчують собою або збираються закінчити життям з дуже вагомої причини. Вони намагаються припинити нестерпний душевний і емоційний біль. So there's research has been done examining the content of suicide notes, and it shows that in over 90% of suicide notes, the person who died talk about their unbearable psychological pain and their desire for an urgent and permanent solution. Були дослідження, які аналізували зміст передсмертних записок, і ці дослідження показують, що в 90% випадків людина, яка померла, розповідала про свій нестерпний психологічний біль і бажання терміново знайти рішення для виходу з цього болю. Though it is worth noting that less than a third of people who die by suicide leave a note or leave a note that's found. So in the majority of cases, we don't actually know what was in people's minds. Can you say it again because I can't heard. In less than 1/3 of cases of people who die by suicide, there is a suicide note. So in the majority of cases, we don't really know what was in people's minds. Thanks, Emil. Але ще важливо також зазначити, що серед людей, які залишають ці передсмертні записки, це приблизно 1/3 взагалі з всіх людей, які вирішують покінчати життя самогубством. Тобто про інші 2/3 нам взагалі мало що відомо. And this was a piece of research that was done on suicide notes that had been left in the Northern Ireland jurisdiction. Угу. І це дослідження проводилося в регіоні, який знаходиться під юрисдикцією Північної Ірландії. And next slide, please. So
rarely does the person actually want to die. Важливо зрозуміти, що важливо рідко хто насправді хоче померти. The person thinking about ending their life generally can't see solutions other than suicide. And this is what's known as a type of tunnel vision. Зазвичай відбувається те, що людина, яка шукає виходу з цієї ситуації, а саме з бажання позбутися нестерпного емоційного білю, просто не бачить інших виходів, окрім суїциду. Її пошук вирішень ніби звужується тільки до одного вирішення проблеми, і це так зване тунельне бачення. They may feel worthless and a burden to others around them, believing that others will be better off without them. Ці люди можуть відчувати себе нікчемними та тягарем для оточуючих, вважаючи, що іншим буде краще без них. And while these ideas may not be true in reality, the suffering of the person thinking about suicide is very real. І незважаючи, що іноді це може досить суттєво суперечити дійсності, тому що, може, в реальності цю людину дуже люблять, дуже цінують. А людина, яка страждає від суїцидальних думок, може відчувати свою нікчемність і що вона тягар як дуже-дуже реальні речі. And although someone may have a suicide plan, they are often undecided and may wish for a different solution that they cannot see up until the end. І зазвичай, навіть незважаючи на те, що у людини може бути план по вчиненню самогубства, вона може часто не бачити іншого вирішення ситуації до самого кінця, і тому вона може приймати це рішення. And help is often focused on helping them to broaden their repertoire of solutions. І допомога, яку ми можемо надати, вона саме в цьому зазвичай полягає в тому, щоб допомогти людині вийти з цього тунельного бачення, і щоб допомогти їй побачити, що насправді, можливо, може бути трохи більше рішень цієї ситуації. So next slide, please, Amanda. So I'm going to just take a moment to say a few words about why language is important. І я хочу також трохи поговорити про те, чому дуже важлива мовою, якою ми розмовляємо про ці речі. And the next slide, please, Amanda. So it's generally a good idea to avoid using the phrase committed suicide. This references back to a time when suicide was a criminal act, and Ukraine and Ireland have both decriminalized suicide, as have many other countries in the world. Загалом доцільно уникати використання фрази «вчинив самогубство», тому що «вчинив» – це щось, що пов'язує нас з якимось кримінальним вчинком. І це відсилає нас до часів, коли самогубство було кримінальним діянням, яке каралося за кримінальним кодексом. Але вже багато часів тому як Ірландія, так і Україна декриміналізували самогубство і не вважають їх чимось, що потребує переслідування кримінального провадження. So sometimes we might hear pejorative language used about suicide and suicidal attempts. For example, somebody's being manipulative or that person is attention seeking. Зазвичай іноді лексику, яку ми можемо чути навколо теми самогубства та спроб самогубства, можуть бути трохи принизлива. Наприклад, може застосуватись такі фрази, що це певна маніпулятивність або пошук уваги. These types of phrases are unhelpful and laden with negative judgments. Але ці типи фраз, вони нам взагалі мало чим допоможуть, і вони обтяжені судженнями. So, for example, we are actually all manipulative in different ways all of the time. For example, when it's time for the bins to go out, I might say to my husband, "Is it bin night?" Which is really my way of manipulating him into taking out the bins. Okay. Але, наприклад, тому що коли ми кажемо, що люди, які намагаються вчинити думку, маніпулюють іншому, ми ж всі насправді маніпулюємо в більшій чи меншій мірі. Наприклад, в мене це трохи ірландська специфіка, хто не знає, тут, наприклад, коли
вивозять сміття, потрібно виставити сміттєвник на вулицю, і тоді їх забирають. I'm just explaining how it works with a bin. Потрібно виставити смітник на вулиці, щоб далі і приїхали і забрали. І ось Карен каже, що іноді, коли в мене немає бажання виставляти сміття на вулицю, я можу не сказати це прямо своєму чоловіку, а можу спитати його, чи не сьогодні звичайна ніч, коли потрібно виставити цей смітник. І тоді мій чоловік, ніби я не прошу його напряму, а я задаю такі маніпулятивні питання. Тобто Карен каже, що, наприклад, я теж можу це робити досить часто, маніпулювати іншими. And we all need the attention of others, our loved ones and our friends, especially in times of need. І ми всі потребуємо уваги інших, наших близьких і друзів, і всі ми можемо намагатися якимось чином привернути їх увагу. So it's wrong to use that phrase attention seeking when we're talking about people who are thinking of taking their own lives. Тому використовувати такі фрази, як пошук уваги, було б дуже недоречно і некорисно, якщо ми будемо говорити про людей, які хотіли би кінчити життя самогубством. It's wrong to use it in a negative way. In a sense, people who are thinking about suicide may well be seeking attention, but they are trying to draw attention to their distress in a context where they may not feel they have the words or the opportunity to express it in other ways. І так, можливо, людина, яка думає про вчинення самогубства і шукає уваги, але вона намагається привернути вас увагу до настільки нестерпного болю і настільки ситуації безнадійної, на її думку, що в неї настільки стресово для неї, що в неї ніби не залишається іншого виходу, як цей. So if someone has suicidal thoughts, it's more useful to use phrases like thinking of ending one's life rather than thinking of committing suicide. Тому, якщо ми хотіли б підбирати найуважніші слова, щоб не розхитати і так досить таку хиткий стан людини, замість фрази «чи не думаєш ти покінчити життя самогубством», краще використовувати фрази «чи не думаєш ти покінчити з життям». So I'm going to hand you over to my colleague Siobhan now, who's going to talk to you about supporting someone who's considering suicide. And if we could just have the next slide as well, please, Amanda. А зараз я передаю слово своїй колезі Сівон, яка поговорить з вами про те, як саме ми можемо підтримати тих, хто намагається покінчити життя. Thanks, Amanda. If you don't mind popping to the next slide. Thank you. So there are a number of things to watch out for when supporting someone who is considering suicide. The first one can be withdrawing from friends and family. Отже, давайте ж все ж таки спочатку поговоримо про те, на що нам слід звернути увагу саме зовнішні якісь чинники можуть нас наштовхнути на те, що хтось намагається покінчити життям. Перша ознака, що у людини відмовляється або віддаляється від своїх друзів та родини. Someone experiencing depression or very low mood. Ви можете спостерігати, що ця людина проходить через період депресії або дуже зниженого настрою. And it's really important to note that this does not necessarily require a diagnosed mental health problem. І важливо також пам'ятати, що це не обов'язково може бути діагностований психічний розлад. Тобто це не обов'язково може бути діагностована депресія. This may appear as a loss of interest in usual activities, extreme sadness, hopelessness, or irritability. Це може мати прояв у втраті інтересу та звичайної активної діяльності. Це може бути прояв туги, безнадійності або підвищення дратливості у людини. Be changes in appetite, experiencing a loss of energy, or they may be experiencing negative comments about self. Це може бути зниження в апетиті, зниження енергії, або людина може давати досить такі негативні коментарі щодо себе. Next slide, please.
So next, you may notice a sudden change of the person experiencing distress to saying that they are at peace, and this might indicate that they've decided to take their life. Угу. Також це ви можете спостерігати, що у людини є дуже такі великі коливання від проявів стурбованості, стресу і стану спокою. І це нас може говорити, що людина вирішила покінчити життя або замислюється над цим. They may talk about going away or saying goodbye to people. А людина може прощаватися з іншими людьми. They may threaten suicide, or they may be talking or writing about suicide. Людина може говорити про те, що в неї суїцидальні думки, і вона може висловлювати загрози, тобто погрожувати тим, що вона це може зробити. You may notice they begin to put their personal affairs in order or giving away the things that they own. І вони можуть доводити особисті справи до кінця, ці людина, яка вирішила. Or it may be someone who self-harms or has a suicide attempt. І ця людина може витворювати самопошкоджуючі дії і робити щось, що може виглядати як спроба самогубства. Next slide, please. So it can be really important to listen to what the person is saying, and a person who is considering suicide may say some of the following. Дуже важливо звертати увагу на те, що говорить людина. І люди, які думають покінчити життя самогубством, можуть сказати наступне. If they are talking about hurting themselves, dying, or saying that they want to die, Вони можуть говорити про те, як вони хотіли би задати собі шкоди, померти, або казати, що хотіли би померти. saying that nothing is going to change, or they may voice that they feel like a burden. Висловлювати слова про те, що нічого не змінюється, що вони почуваються як тягар. Talking about ways to take their own life or having a suicide plan. Розмови про те, що в них є намір закінчити життям, або навіть складення плану. Or saying that they have no purpose in their lives and that they feel hopeless. Розмови про те, що в їх житті немає сенсу і відчуття безнадії. Next slide, please. Finally, we're going to be looking at behavioral changes. І теж ми будемо звертати увагу на зміни в поведінці. So behavioral changes could look like engaging in self-harm or risk-taking behavior. Людина може збільшуватися залучання самошкоджуючої поведінки, або вона може ставити своє життя під певний ризик. They could be giving away items or saying goodbye to people. Людина може роздавати особисті речі, або прощаватися з людьми. Becoming more inward-looking and withdrawing from family and friends. Вона може більше бути замкнута у себе, віддалюватися від родини та друзів. There could be changes in their sleep patterns. This could be too much or too little sleep. Можуть бути суттєві зміни в режимі сну. Сна може бути або забагато, або замало. They could be experiencing extreme emotions, or there may be a dramatic change in their mood. Різкі та екстремальні зміни в настрої. And finally, there may be an increase in their use of drugs or alcohol. А також можемо спостерігати збільшення вживання наркотичних речовин та алкоголю. Next slide, please. So it is important to keep in mind that this is not a complete list, and signs can be difficult to recognize. Важливо розуміти, що цей перелік не є однозначним, і іноді ці ознаки дуже важко розпізнати. Sometimes we don't recognize signs, even though when looking back, they may seem more obvious. Іноді ми не здатні розпізнати ці ознаки саме в моменті, коли вони потрапляються, хоча вони здаються очевидними, якщо ми бачимо їх в ретроспективі. This is often because we're too close to the situation and at the time, and the only way to know for sure if someone is thinking about suicide is if they tell you themselves. Часто це так відбувається тому, що коли ми дивимося на те, що відбувається з нашою близькою людиною на дуже близькій відстані, наш погляд ніби замилюється, і ми не помічаємо чогось. І єдиний спосіб впевнитися в тому, що хтось намагається покінчити життя самогубством, це почути це від неї напряму.
Thank you very much, and I'll pass you back to my colleague Karen. Дякую, я передаю слово своїй колезі Карен. Thanks, Siobhan. And just to say some of that information about what to watch out for, we just referenced a couple of sources there in the slides. One of them is pieta.ie. The other one is a document from the HSE, and we're going to talk about both of those resources again a little bit later. Угу. Тут ми будемо згадувати декілька джерел, які ми наводимо тут. І перше це джерело, це pieta.ai, цей веб-сайт, до якого ми будемо звертатися, а також інструкції від HCE, це Ірландська система охорони здоров'я. Ми до них ще будемо повертатися. So if we could just have the next slide, please. So I'm going to talk to you now about how you can help. And the next slide again. Угу. І давайте поговоримо про те, як ви можете допомогти. So the first thing to say is that it's frightening, or it can be frightening to think someone that you're talking to or close to is suicidal. Давайте спочатку поговоримо про те, як ви самі можете себе відчувати. І зазвичай комусь може бути доволі страшно думати про те, що хтось може бути налаштований на те, щоб покінчити життям. You might feel very powerless, or you might be worried можете that you'll say the wrong thing. Угу. Ви можете відчувати безсилля або турбуватися, що ви можете сказати щось не так. It's important to remember that you don't have to solve the person's problem. That's not your responsibility. Важливо розуміти, що ви не можете зазвичай вирішити проблему цієї людини, це не ваша відповідальність. But don't underestimate the power of listening. Але не варто недооцінювати силу слухання. Next slide, please. So a lot of what you can do is around helping people connect, responding to their suffering and building a sense of hope. Угу. І те, що ви можете насправді робити, це встановити зв'язок, налагодити відповідь, щоб людина почула, що їй відповідають, що її чують, і створити певне відчуття надії в цій людині. Many people who are contemplating suicide have reported that they are waiting for someone to notice that they are struggling. Угу. Багато людей, які планують покінчити життя самогубством, повідомляють, що взагалі-то вони чекають, поки хтось помітить, як їм важко. Here are some suggested steps for reaching out to someone you are concerned about. І ось декілька запропонованих кроків, як можна налагодити зв'язок з людиною, доля якої вас турбує. The first thing is let the person know that you are concerned about them. Перший крок – дайте людині знати, що ви помічаєте її, що турбуєтесь про неї. Here are some suggested ways to start. You might say, I've noticed some changes in you lately and I'm worried about you. I'm here if there's anything you'd like to talk about. Угу. Ось, наприклад, як ви можете почати свою розмову. Останнім часом я помітив, що ти змінився, і я турбуюся про тебе. Чи є щось, чим я міг би бути тобі корисний? Or you might say, you don't seem yourself. Would it help to talk? Або ви можете сказати, ти не схожий на себе звичайного. Чи може тобі допомогти розмова про це? Or you could say, how long have you been feeling like this? Або ви можете сказати, як довго ти почуваєшся таким чином? So even small ways of reaching out, like sending a text or a note, asking how someone is doing, can help someone who's struggling to see that there may be help. Угу. Дуже якісь дрібнички, насправді, такі, як просто надіслати повідомлення і запитати, як ти, якась наліпка, можуть бути цим налагодженням зв'язку і допомагати людині відчувати, що є місце, де її можуть почути. Because people may be feeling very isolated, it will help to remind them that others notice them and value them enough to care and try to help.
Тому що людини, які знаходяться в суїцидальному ризику, зазвичай відчувають себе дуже ізольовано і самотньо. І це може бути дуже таким гарним кроком для того, щоб людина розуміла, що є хтось, хто про неї думає. Next slide, please. Step 2 is ask about suicide directly. Наступний крок. Запитайте про суїцидальні думки напряму. So the only way we can be sure that someone is thinking about suicide is if they tell us so. So always ask directly. І як ми вже зазначали, єдиний спосіб впевнитись в тому, що хтось думає про покінчення життям, це запитати людину напряму. Тому завжди питайте. And here are some suggested ways. І ось деякі способи, як це зробити. So you could say, are you having thoughts about suicide? Ви можете сказати, чи є в тебе думки про самогубство. Or you might say, have you been thinking about ending your life? Ви можете запитати, чи не замислювався ти над тим, щоб покінчити життя. Or you might say, sometimes when people are feeling, for example, hopeless or lonely, they may think of ending it all. Are you thinking about suicide? Іноді ви можете сказати, що, наприклад, іноді люди почувають безнадію або самотність, і вони можуть замислюватись над тим, щоб покінчити всім цим. Чи знайомо це тобі? And next slide, please. So there are lots of reasons why it might be hard to ask directly about suicide. Є декілька причин, чому іноді нам буває так важко напряму запитати про самогубство. Stigma has been highlighted as blocking us from talking about suicide. Зазвичай страх стигматизації може нам заважати говорити на ці теми. People sometimes fear that if they ask about suicide, they will put the idea of suicide into someone's head. Люди також можуть боятися, що якщо вони запитають про самогубство, вони комусь закладуть в голову ідею про це. There is no evidence that asking about suicide puts the idea into someone's head. Але немає ніяких підтверджень тому, що саме по собі питання про самогубство може закладати ніби в голову ідею комусь, що дійсно так людина може зробити. Or somebody might fear that they won't know what to do if the person says they are thinking about suicide. Або також людина може боятися, що вона просто не буде знати, що робити, якщо почує відповідь, чи так, я думаю покінчити життям. Next slide, please. Next slide, please. So step 3 is listen and understand. Give them space to express themselves and try and avoid saying anything which rejects or lessens how they feel. Третій крок. Слухайте, намагайтесь зрозуміти людину. Дайте їй простір для самовираження і намагайтеся уникати висловлювань про те, що зменшує її відчуття або взагалі намагається їх відкинути. And it's useful to avoid trying to change their view of the situation right away. For example, by saying it's not that bad or things will get better. Взагалі не дуже корисно і може навіть нашкодити використовувати якісь фрази, які мають навіть змінити настрій людини ось прямо тут і зараз, і повернути їх взагалі на інший бік. Наприклад, не слід використовувати такі фрази, як «не все так погано, все буде добре». Instead, try to acknowledge their struggle right now. Натомість спробуйте дати людині простір для того, щоб вона поділилася тією боротьбою, через якою зараз вона проходить. For example, you could say, can you tell me more about what's going on for you? Наприклад, ви могли би сказати, чи міг би ти розповісти мені трохи більше про те, що відбувається зараз з тобою? Or, if you want to talk more, I'm here to listen. Або, якщо ти хочеш поговорити про це більше, я поруч. Or, it sounds like you're dealing with a lot right now. Або виглядає так, що зараз тобі доводиться долати багато складнощів зараз.
Remember, listening compassionately and openly is a very powerful tool. Пам'ятайте, що якщо ви слухаєте людину зі співчуттям, це насправді дуже-дуже дієвий спосіб. Sometimes someone doesn't need you to solve their problems, but they do need to be listened to, noticed, and their pain and suffering witnessed. Зазвичай людям може навіть і не буде потрібно того, щоб ви вирішували їх проблему, але їм дуже важливо, щоб ви слухали їх уважно, щоб ви давали простір для їх висловлювань, і щоб вони могли безпечно для себе обставин поділитися з вами з тим, через що вони проходять. And next slide, please. So listening is a skill that we all have, but here's some pointers to remember if you are talking to someone in distress. Вміння слухати – це навичка, яку мають, в принципі, всі люди. Але ось кілька вказівок, про які слід пам'ятати, якщо ви розмовляєте з кимось, хто знаходиться у великому дистресі. So the first thing is ask open questions. Try to avoid questions that will simply lead to a yes or no answer. Перші рекомендації – задавайте відкриті запитання, тобто старайтеся уникати запитань, які просто призведуть до відповіді так або ні. Open questions invite people to talk more and tell more of their story. Відкриті запитання спонукають людей більше говорити та розповідати про свою історію. So an example of an open question might be, how long has this been going on? Приклад такого відкритого запитання може бути, як довго це з тобою відбувається? Another thing to try is summarizing. So this could be statements like, sounds life has been really hard lately and you've lost hope, or sounds like you've been trying so hard to cope lately. Мгм. Далі підводьте підсумки для того, щоб людина могла себе відчути почутою. Наприклад, здається, це триває вже досить тривалий час для тебе, або здається, ти тобі дуже важко впоратися через тим, з чим ти стикаєшся. Reflective listening is useful. This is just occasionally repeating some of what the person has told you to show that you are listening and to make sure that you understand. Рефлексивне слухання, яке полягає в тому, що ви під час просто повторюєте частину того, що вам сказала людина, таким часом ви показуєте їй, що ви слухаєте, і переконуєтеся, що вона може переконатися, що ви її розумієте. So if a person says, for example, things are so hard for me right now, you could say, can you tell me more about how hard things are for you? Наприклад, коли людина може казати, життя зараз для мене таке важке, таке тяжке, ви можете сказати, чи мог би ти мені розповісти трохи більше про те, наскільки воно тяжке і важке, і в чому саме? And this encourages more talk. І це захочує людину більше розповідати про свій біль. You can also ask for clarification so that both you and the person can understand more. And this might be saying something like, tell me more about that. Також ви можете задавати уточнюючі питання, і це насправді буде допомагати не тільки вам, а ще і тій людині, яка страждає, трохи більше розмовляти, розуміти про свою проблему. Наприклад, таке питання, чи не міг би ти більше мені розповісти про це? And these type of approaches are called active listening. І все це те, що ми зазначили, називається активне слухання. Next slide, please. Be encouraging, warm, show compassion, and above all, be human. Заохочуйте, проявляйте тепло, співчуття, бути людиною. You may feel that just listening isn't doing much, but it is. Іноді вам може здаватися, що слухання людині і нічого не призводить, нічого не вирішує, але це не так. Keep them talking and continue to show understanding and encouragement. Підтримуйте розмову, продовжуйте проявляти розуміння та заохочення. Next slide, please.
And step number 4 is take all threats seriously. Четверта рекомендація – сприймати всі погрози серйозно. Don't assume it's just talk or so-called attention seeking. Не говорте себе, що це тільки розмова, що це тільки те, що називається пошуком уваги. So this may mean removing potential means of suicide, for example, medications or firearms or blades and so on. Усуньте всі потенційні засоби самогубства, наприклад, ліки, вогнепальну зброю, лезу та тощо. Don't leave the person alone. Не залишайте людину наодинці. Don't promise confidentiality. Don't promise that you're not going to tell somebody. Не обіцяйте людині конфіденційності. Не говоріть, що ви ні з ким це не будете обговорювати. And the best way to manage this is see if you can collaborate with the person together so that you can both work out who else needs to be told. Навпаки, потрібно спробувати з цією людиною працювати разом над тим, щоб шукати когось, кому може ще розповісти про цю загрозу, хто міг би допомогти. You can also focus on positive strengths. For example, have they solved problems before? Who has helped in the past? Can they link with that person now? Також робіть наголос на позитивних рисах особистості. Наприклад, як людина вирішувала подібні проблеми в минулому. And get professional help, which is a very important step. І також зверніться по допомогу до професіоналів. Okay, so next slide, please. So I'm going to talk to you about how to get help in a crisis if you're in Ireland. Some of these contact numbers may be a little bit differently if you're in a different country. А зараз ми поговоримо про те, як працює служба кризової допомоги в Ірландії. Це може відрізнятися від, якщо ви з іншої країни, від цієї країни, в якої ви знаходитесь, але більш-менш, якщо ви знаходитесь, наприклад, в європейських країнах, то цей принцип працює більш-менш однаково. So the key things you need to know are phoning 999 or 112 for emergency services such as police, ambulance or fire services. Перш за все, вам потрібно набрати будь-який номер швидкої кризової допомоги. Це може бути номер поліції, а також може бути швидка, і також може бути пожежна служба. And the emergency department of your nearest general hospital will be open 24 hours a day, 365 days of the year if there is an immediate danger. Також у кожному госпіталі працює так званий кризовий відділ, і він працює постійно, він працює 365 днів на рік, 24/7. Він постійно відкритий, і він працює завжди, коли є негайний ризик життю. And in Ireland, the Samaritans run a free crisis line that's always open and the number is there, but there's similar crisis lines in many countries. Також у нас є своя національна служба довіри, на яку можна звернутися, написати за емейлом або за телефоном. Вона називається Samaritans в Ірландії, але в кожній країні також є свої кризові служби, в Україні також, і зазвичай їх навіть декілька. And also there's the HSE in Ireland run a crisis text line. Text about it at 50808. That's on the next slide there, Amanda. Також служба охорони здоров'я Ірландії, також в них є свій текстовий такий рятівник, куди ви можете написати або подзвонити, і ви можете відправити текстове повідомлення на цей номер і отримати негайну підтримку. And next slide there. And so then I'm going to speak to you also about getting help generally, maybe when the crisis isn't so immediate. І далі ще деякі джерела, які можна скористуватися, якщо є в наявність великої кризи. Також це Ірландія. Next slide, please.
So again, these are resources based in Ireland. So Pieta House, who we referenced earlier, offer free counselling to anybody considering suicide. Наприклад, в Ірландії працює така організація, яка називає Pieta House, і вона надає безкоштовні консультації для всіх, хто знаходиться в суїцидальному ризику. They also provide free counselling for people who have been bereaved by suicide. Вони також предоставляють безкоштовну допомогу для людей, які втратили когось, хто вчинив самогубство. Childline run a helpline for children up to the age of 18. This is in English. Є також дитяча лінія для дітей до 18 років. Це все на англійській. So your GP is an important resource for accessing mental health services and other sources of support. Ukrainians in Ireland have the same right to access GP care as Irish nationals. В Ірландії головна людина, яка зазвичай допомагає користатися всіми послугами психічного здоров'я, це сімейний лікар. І українці в Ірландії є такий ж самий доступ до сімейного лікаря, як і у ірландців, тобто право користуватися доступом до цього сімейного лікаря. And just to say, I'm aware that sometimes people have difficulty accessing GP care. If you have, there are certain organizations that can assist with that, and GPs who run walk-in clinics and so on. I have some information about that. I'm happy to share with Katarina if anybody wants that information later. Також я знаю, що багато людей страждають від того, що їм складно знайти сімейного лікаря, але тут в Ірландії є така служба, яка називається Walk-in Clinic, де доступ може бути досить спрощений, і я поділюся цю інформацією з Катериною, і вона може передати вам. And then just to mention, jigsaw.ie offers free mental health services to young people up to the age of 25, and it doesn't require GP referral. І також є ось цей сайт, який зазначений, jigsaw.ie, який надає безкоштовну психологічну допомогу, і вона не вимагає рекомендацій від сімейного лікаря. Next slide, please. And generally, just keep supporting the person. The conversations that you have may not be conversations that only happen once. І взагалі залишайтеся на зв'язку, тому що допомога, яку ви надаєте людині, вона не відбувається в моменті і не є тим, що ви робите тільки один раз. Це може бути тим, що вам потрібно буде робити декілька разів. Keep checking in with the person and encourage them to attend any services they've enrolled in. Захочете людину користуватися різними службами і сервісами підтримки. Offer to go with them if that would help, and encourage them to keep up any positive lifestyle changes, for example, reducing alcohol or exercising more. Запропонуйте цій людині піти разом у якусь службу, де вона може отримати допомогу. Захочете людину до позитивних змін у стилі життя, наприклад, у відмові вживання від алкоголю і збільшенні фізичної активності. And finally, take care of yourself as well, because supporting someone who has suicidal thoughts can be hard-going sometimes. І головне, піклуйтеся про самих себе, тому що бути поряд з людиною, яка переживає суїцидальну кризу, може буде досить важким для вас також. So, because of time constraints, I wonder, should we perhaps, Katarina, go to the resources in Ukrainian? Yeah. So that is on, if we can go down to slide, I think it's slide 45, which is a green slide, Amanda, and then we'll go from there. Thank you. So on to the next slide then. And just very quickly, I guess, what we have here, this is a slide for, it's a guide for accessing healthcare in Ireland. It's particularly useful for people who are newly arrived. І далі ми хотіли б розповісти вам про джерела, які перекладені українською. Ось, наприклад, це такий менюал від служби від організації охорони здоров'я Ірландії, де є такий певний путівник про те, взагалі, як працює система медичної допомоги в Ірландії. І ця інформація може бути особливо корисною для тих, хто нещодавно приїхав в Ірландію.
And then on the next slide, this is a general guide to accessing health services, including mental health services, and details about what to do in a crisis. Угу. Це більш розширений посібник для біженців і інших мігрантів про те, як отримати доступ до системи охорони здоров'я, особливо в кризових ситуаціях. Next slide. So the Aware charity is offering some practical support to Ukrainians in Ireland to help them integrate into Irish culture and help them with pragmatic matters such as getting access to various supports. I can add some words there because actually I'm the person who facilitating this group and who running this group, so Great. Також в Ірландії працюють групи психологічної підтримки. Я є організатором цієї групи в Ірландії, і до мене особисто можна звертатися, якщо хтось бажає записатися до цих груп. Важливо зазначити, що ці групи проводяться українськими психологами, яких ми спеціально тренували для проведення цих груп. Є декілька цих груп на тиждень, наразі 4. І це може бути місце, де люди в безпечній для себе атмосфері можуть поділитися своїми переживаннями, своїми відчуттями та отримати підтримку від інших українців. And then on the next slide, we have the Call Tanya helpline. So this is staffed by psychologists who speak Ukrainian and Russian, and they provide help to Ukrainians in Ireland who are experiencing distress due to displacement. Угу. Також в нас в Ірландії є свій телефон довіри для українців. На цьому телефон довіри працює волонтер, який говорить українською і російською, і також можна звернутися по певним розкладам по цьому телефону, щоб отримати підтримку. On the next slide, this is just some details about an app that's useful for children who might be struggling due to displacement, and it helps parents to support their children, and it's developed by psychologists in the UK and Ukraine. Також, наприклад, ось Карен пропонує вам ознайомитися з додатком, який можна встановити на телефон. І цей додаток розроблено у співпраці з психологів України і Великобританії. І це певна підтримка для батьків і дітей, які були змушені залишити свої домівки під час війни. І це те, як дорослі можуть підтримати свою дитину. And I might skip through some of the English supports because we don't have enough time, I'm afraid. But just to maybe mention on slide 55, if we could go to that one. This is an excellent 32-page document. If you go to the next slide, actually, Amanda, it has a lot of details about support in Ireland. It's only available in English as far as I could find, but it is a really super resource with lots of details about support available and things to watch out for and so on. Якщо хто з вас може читати англійською, то ми дуже радимо вам цей ресурс, це джерело. Це дуже такий потужний посібник, де зазначені конкретні кроки по тому, як можна допомогти людині в соціальному ризику. Ось посилання на цей ресурс. And Katerina, was there anything else you wanted to add about supports generally? There was actually mentioned Bernardo's program, which was there like a few steps ago. Також в Ірландії існує програма підтримки, яка називається Bernardo's. Вона налаштована на підтримки дітей, які знаходяться в кризовій ситуації. And I would like also to mention My Mind because they provide counseling on Ukrainian. І також в Ірландії працює мережа психологічної допомоги, яка називається My Mind. В ній працюють українські психологи. І наскільки я знаю, раніше ця допомога надавалася взагалі безкоштовно, зараз здається зі знижкою, але потрібно перевіряти. Але важливо те, що якщо вам потрібна консультація в Ірландії від українських психологів, ви також можете звернутися до них. I suspect we may have run out of time, but there is more resources that are available out there, like the Trinity Sanctuary Project will have a new website soon where you can link with psychologists who will offer free sessions, etc. Thanks for listening, everybody. Thank And you. thanks so much to Katerina and Siobhan. Amazing with the translation. I don't know how you do it. Thank you very much, Karen. Thank you very much, Siobhan, for Thank you very much. support.
Дякуємо вас всіх за те, що виділили наш семінар сьогодні. Якщо у вас є запитання, ви можете написати їх на e-mail, і ми будемо пробувати вам відповісти.